Всем привет, с вами L17 и канал GameBunker. Сегодня я буду проходить демо-версию игры Tales of the Avirentes. Я уже проходил демо-версию одной игры на канале, оставлю на нее подсказку. Получается, это не симулятор или выживалка, какие уже были на канале, а визуальная новелла. Для меня это новый вид игр. Не знаю, может кто слышал или нет, была одно время такая игра, называлась «Бесконечное лето». Одно время у меня играл в нее друг, и от него, получается, я знаю про такие игры. И еще я играл такую игру для андроида, как-то она называлась, сейчас скажу, «Пандемия» или что-то такое, но там было больше как интерактивный роман. Эта игра, в принципе, сделана так же. Все действия идут через текст и диалоги. Также варианты выбора. Обычно в таких играх есть с десяток концовок и втрое больше вариантов прохождения. Это видео будет длинным. Как ты уже заметил, я советую посмотреть его в несколько заходов. Если нравится видео по 15 минут. Я сделал разделение на сцены для навигации. Так что найти потом, где закончил, не составит труда. Ну что, давайте тогда начинать. Предысторию я рассказал. Еще эта игра имеет две локализации. Это английский и украинский языки, что как бы стало для меня новинкой. Ну что, поехали. Знайомий цей кристал. Бачила його раніше. Знаю господиню я її. Так. Саме так. Він їй належить. Але чому ж він тут? Чи на когось ти чекаєш, або просто загубився? Цікаво це мені. Хитрі пристрої ці, кристали пам'яті. Так. Спогади безцінні тут. Про історію, що сповнена пригод. Про радощі, що разом з друзями були пережиті. Але сумна історія ця. Втрати біль там є. Страждання, вибори складні. Але і щастя відчуваю я. Захоплення і турботу. Любов істинну, ніжність і довіру. Дізнатися цікаво нам, про що ж спогади тут записані. Так. Смілива дуже власниця кристалу цього. На решту з виду свого не схожа. Чудово, не були вони тут іще. Смуток храм цей не зачепив. Час повернути цей кристал господині, як гадаєш? Гадаю я, тобі теж хочеться дізнатися більше. Адже так, мій вірчан. Ходімо зі мною.
Розкриємо таємницю цю разом. Кристали пам'яті. Як давно я їх не бачила. Якби не вони, досягнення цілих поколінь зникли б в океані часу. Цей кристал належить мені. Він містить безцінні спогади мого минулого. Моя пам'ять вже не та, що раніше. Стільки чіотай пройшло з моменту, як я востаннє користувалась цим пристроєм. Записувати спогади дуже легко. Вам потрібно лише зосередитися і встановити зв'язок із кристалом. Техніка зробить усе інше. Однак зчитування даних завдання не з простих. Особливо для такого старого зразка, як цей. Але я спробую. Ця історія варта, щоб її розповіли. Час безжальний. Він як вода, повільно стирає кожну деталь. Я вже не пам'ятаю деяких місць, імен і навіть облич. Але кристал завжди прийде на допомогу і нагадає про ті часи. Наші думки об'єднаються, і ви своїми очима побачите події, які назавжди змінили моє життя. Ніби ви були там, поряд зі мною. Тіні минулих днів заграють барвами, наче це було вчора. Мої дорогі, благородні друзі, мої підступні, нещадні вороги. Я побачу вас усіх іще раз. Пригоди ось-ось розпочнуться. Ви готові? Це правдива історія Азаріс та її друзів. Я упевнена, ви не чули усіх деталей. Я маю на увазі усю історію, яка назавжди змінила наш світ. Я раніше ніколи не відкривала усіх таємниць свого минулого. Варто розповісти, з чого усе почалося. Ця історія бере початок у моєму дитинстві. Найкос, як я обожнюю таку погоду. Для початку потрібно назватися, чи не так? Адже головній героїні не слід залишатися неназваною. Я Азаріс Ерандіс Сайрус Амнера. Так, ім'я непросте, і мені воно подобається. Але для друзів я просто Азаріс. Будемо друзями. Що можу сказати про себе? Я срібляста Омверей. Омверей, усе правильно. Подібні нам істоти, якщо я не помиляюся, називалися драконами. Принаймні, ця стара архаїчна назва згадується у давніх записах. Так, я знаю, що більшість знає їх як кровожерливих тварюк, що спалюють селища, викрадають принцес та лякають усе живе. Ми не такі. І у вас невдовзі буде шанс переконатися у цьому. Я вилупилася з яйця 12 чіотай тому під символом Аморан, егіди води. Зріст приблизно 3 метри. Моя голова прикрашена копицею золотуватого волосся. Предмет заздрості одних та неприязні інших. Тоді я щиро пишалася собою та вважала себе центром власного всесвіту. У цей період чіотай усе ще прохолодно і вогко. Природа лише прокидається після холодного подиху Еорнана.
Цей же тиждень приніс несподівані тепло і радість. Я ніжилася під променями Еорін і намагалася кожною лусочкою насолодитися прийдешнім теплом. Проте насолода тривала недовго. Вдалині почувся шум кроків. Примарна тінь порушеного спокою нависла у повітрі. Кроки чулися усе чіткіше. Хто б це міг бути? Так. Ви тільки но подивіться. Нічого нового. Знову ця малявка дрімає, як північний Норвік. Дехто планує проспати все дитинство. Чи не так, Оверевай? Знайомтесь, Ельвеос Наміра. Пройди світ вискочка та, звісно ж, найприємніший співрозмовник у світі. Їй уже 16 чіотай, проте вітряна натура та неймовірна лінь зводять на нівець усі її мрії про велич. Оверевай щось на кшталт пестухи чи нероби. Хоча б одне стародавнє слово вона вивчила. Лише її присутність наповнює повітря бурхливими гормонами, розрядами ненависті та дивним, дещо відчутним горілим запахом. Невже вона відмила від бруду свою луску? Усе не настільки погано, як я думала. Мені здавалося, що навіть Артея, одна з найкращих яснолусочок на ринку, не допоможе тобі виглядати пристойно. Навіть половини моєї краси тобі, на жаль, ніколи не досягнути. Але якщо будеш рідше відкривати рота, виглядатимеш не так безглуздо. Невже тобі настільки нічим зайнятися? Ані захоплень, ані інтересів, ані хлопців? Хоча куди тобі? Ніжитися під променями Еорін та читати книжки – найскладніша робота в твоєму житті. Ніравель, найімовірніше, не відчуває до мене особливої неприязні, на відміну від своєї подруги. Проте і власної думки, як і життєвої позиції, вона також не має. Я не бачу ненависті в її погляді, та й чогось іншого також. Такий пустий, незацікавлений у житті погляд. Цікаво, вона володіє власною особистістю, чи є продовженням Ельвеос? Яка вона няшка, та й шевелюра вбачається шикарна. Припускаю, що Еллі тримає її біля себе через заздрощі. Дещо ніколи не змінюється, і вони знову за старе. Я розповіла їм про свої нічні кошмари, що не дають мені спати, але вони чують лише себе. Хто б зміг мене зрозуміти? Позбудуся їх по класиці. Я вже казала вам, ви типові хуліганки, нудні та нецікаві. У мене інші уподобання, які не мають нічого спільного із вашим байдикуванням. Подібна відповідь вчергове розсердила Ельвеос, чия жага до пригод міцнішала з кожним новим днем. От би й здорового глузду побільшало. На жаль, її успішність у школі не встигала за польотом її фантазії та вимагала значних зусиль, а не порожнього вихваляння та зарозумілості. Так чи інакше... Безглуздо з ними домовлятися. Вони наче окупанти під час війни воз'єднання. Я вже неодноразово намагалася їх задобрити, якось лестити. І точно знаю, що це марно. Мова грубості та сили – найкращий інструмент проти таких, як вони. Ох, я можу за це добряче отримати на горіхи. Нумо швидко розвернулися та дали мені спокій, бовдури.
інакше познайомитись поближче з моїм хвостом. У мене незграбно виходить відігравати зухвалість, хоча зі сторони це виглядає і винахідливо, і смішно водночас. Хтось хоче гарного ляпаса, чи не так, мала? Можу влаштувати. Ну, спробуй. Ні, не треба. Еллі, ти забула, що було минулого разу? Вона того не варта. Ага, 100% забула. Їй тоді добряче дісталося. Щоправда, не від мене, а від хлопака з класу старше. Він теж ще той грубіян, однак виявився менш терплячим за мене. Глибокий вдих, глибокий видих. Думаю, ти маєш рацію. Вона того не варта. Тоді чого ви ще тут? М? Вихід там. Ой, вибачте, там. На всі 4 боки, дівчатка. Ця малеча дуже зазналася. Варто провчити її. Давай, Ніро, хапай її за хвіст. Умить величезна лапа нависла наді мною. Ці страшні пазурі дуже легко подряпають мою сріблясту спинку. Еллі геть не турбує, що я у 1,5 рази менше за неї. Міравель вчасно зупинила свою запальну подружку. Залишається здогадуватись, скількох проблем і неприємностей їм вдалося уникнути завдяки її розсудливості та спокою. Еллі має бути вдячною своїй подрузі. Часом мені здається, що синя Омверей лише вдає із себе підлабузницю. Облиш її, Еллі, вона того не варта. Краще підемо до кристалічних печер. Таку малечу, як Азаріс, туди не пускають. Нам буде весело, а ми ще й знайдемо казкові багатства. Маєш рацію. Вона геть шизанута, ця мала. Ходімо, на нас чекають пригоди. Вони пішли? Ось так просто? Навіть за волосся та крила не смикали. Як тільки 2 бешкетниці зникли за проліском, я нарешті змогла з полегшенням зітхнути. Коли вони поруч, повітря настільки заряджене гормонами і агресією, що мені навіть важко дихати. Типове шкільнецькування, чи не так? Якби сильно дорослі з цим не боролися, це звичайна справа у такому віці. Останнім часом я намагаюся не звертати на це уваги. До речі, у мене виходить. Адже характер треба виховувати ще з часів перших ковтків соку Авеандра. Ну, нарешті. Так значно краще. Ще й у сон потягнуло. Ах, треба відпочити, Азаріс. Сьогодні мені феноменально пощастило. 2 недбалі бешкетниці досить швидко пішли, навіть не спробувавши наостанок поколошматити мене, розчинившись серед дерев. Я нарешті змогла повноцінно насолодитися теплою погодою, приємною тишею та нескінченним спокоєм улюбленого лісу. Ось вона, гармонія. Я дуже погано відпочиваю вночі. Яскраві сни змінилися дивними видіннями. Раніше хоч трохи набиралося сил, але цього на Айкосу стало зовсім важко. Через декілька хвилин почулося заспокійливе сопіння, і одна срібляста пастуха згорнулася клубочком, наче маленький норвік. Засмага під променями Еорін – це, звісно, добре, проте я надаю перевагу укриттю під пологим кущем. Тут набагато краще насолоджуватися відпочинком, чи не так?
Так, блакитне світло анселяр кущів ще більше вабить зануритись у яскравий світ мрій. Останніми днями тільки там, у вісні, мені спокійно. Раніше тільки вночі, а тепер і вдень. Що ж це відбувається зі мною? Ні, я так більше не можу. Сьогодні точно розкажу про усе батькам. Вони мають знати про свої проблеми, інакше я збожеволію. Ще ця Еллі. Ненавиджу цю курву! О, великий Амуран! Рано чи пізно вона у мене отримає на горіхи! Через неї я немов на голках, а коли хвилююся, жахи набувають нових сил. Видіння, які з'являються у моїй уяві, позбавили мене сну вже на цілий цикл Веріми. Ще й очі наче палають. Після сну такого точно не було. Ось знову я говорю сама із собою. Може, я вже божеволію. Сльози поневолі накотили на очі, і я вже була готова розчинитися в океані жалю до самої себе. Раптом я помітила дещо цікаве, що лежить поряд зі мною. Якийсь дивний фіолетовий кристал. Як я його не помітила? Чи, може, його тут не було? Звідки він тут? Такий красивий. Кристал ніби пульсує, коли я на нього дивлюся. Цікаво, чи це реакція на мій погляд? Я вже не вперше помічаю таку поведінку за технікою в моїх лапах. Я маю торкнутися його, я нічого не боюся. Стривайте. Азаріс, дурненько, ти ж його вже хвилину як тримаєш у лапах. Моя уява миттю зобразила найрізноманітніші сценарії світових катаклізмів, які точно мали би трапитися у момент, коли я взяла кристал у лапи. Наприклад, сильний вибух, що осипає мене градом уламків. Сліпучий спалах, що супроводжується появою жахливого багатоокого монстра з паралельного виміру, який, звісно ж, обожнює маленьких омверей на сніданок, обід та вечерю. Навіть банальне пропалювання моєї лапи фонтаном кислоти, що вже більше схоже на реальність та стародавні пастки. Хоча, на щастя, нічого подібного не трапилось, і це я просто начиталася пригодницьких романів. Наче це звичайний псіокристал. Однак дещо мене в ньому цікавить. Дивакуваті візерунки, незвичайна форма і дуже яскраве сяйво. Настільки яскрава, що на мить мені здалося, що вже глибока ніч. Я вже подумки зібралася додому, проте допитливість знову перемогла. Я точно про це пошкодую. Потім, коли-небудь. Який цікавий екземпляр! Я не знаюся в кристалістиці, проте упевнена, що йому не одна сотня чи отай. Я добре знаюся в історії, а також цікавлюся археологією. Судячи з матеріалу та цих малюнків, це лаподільний кристал. Як цікаво!
Передусім, варто уважно оглянути кристал. Я розглядаю кожен фрагмент кристалу, повільно обертаючи його в лапах. Усе як татко вчив. Шкода, що зі мною немає лупи. Виглядає вельми аскетично. Цікаві візерунки, але не бачу ніяких рухомих деталей. Це просто кристал. Хоча хвилинку. Тут видніються фрагменти написів, і вони відрізняються від інших. Але я не можу їх прочитати через товстий шар бруду. Як би я не намагалася відтерти кристал, мені так і не вдалося його очистити. Написи неможливо прочитати. Схоже, це кристалічні окисли, які не зняти без спеціальних засобів. Найбільш логічним буде спробувати промити кристал у струмку, чи не так? Прохолодна вода змила з кристалу поверхневий бруд, який не відтирається лапою. Тепер він сяє значно яскравіше. На краях видніються зазори, що натякають на те, що кристал складається з кількох частин. Я не помічала цього раніше. Неймовірно! Це саме те, про що я думаю. Я абсолютно упевнена, що це амініт-кристал. Він дуже рідкісний. Ще й знайти його зарядженим і в робочому стані – це взагалі удача близька до міфічної. Це точно він, але чому він світиться настільки яскраво? Наскільки я знаю, вони не мають так яскраво блищати. І колір вельми незвичний. Усі псіокристали, які я коли-небудь бачила, блідосині, а їхніх світла та енергії ледве вистачає, щоб освітлювати невелику кімнатку у темну ніч. Раптом позаду мене почувся тріскіт гілок і шурхіт опалого листя. Я насторожилася, але була абсолютно упевнена, що поблизу нікого немає. Тут хто-небудь є? Доведеться вилізти з цих чагарників, адже мене і так уже помітили. Ух ти! У мене дуже незвичайний гість. Агов! Я тебе бачу! Втілення скритності! Ти хто такий? Серце не на жарт заколотилося у моїх грудях, хоча я маю залишатися сміливою. Тато вчив мене, що багато істот відчувають страх. Він притягує їх, як квірків притягує до себе аромат великих квітів. Замить, трохи попискуючи, дивна істота визирнула з-за куща. Схоже, воно розуміє, що далі ховатися немає сенсу. Хто ж ти? Ти не виглядаєш небезпечним. Цей кристал на лобі. Я читала про таких істот, як ти, але ніколи не бачила на власні очі. Ти псіонний вісп, чи не так? Хоча ні. Псіонними віспами їх називали в епоху великих псіовідкриттів. Нині ж їх звуть не інакше, як аннорами. Це досить велика особина. Мабуть, це альфа, адже він розміром з мене. Аннор не зводив з мене погляду, продовжуючи свердлити мене своїми яскравими оченятами. Вухата істота пискнула і потроху наближається до мене. Його шкіра яскраво сяє під променями Еорін, а кристал відблискує та переливається, немов крапля води. Ти голодний? Чи загубився? Де твій дім?
Анор войовничо підняв лапку. І голосно запищав. На мить я затремтіла, однак згодом зібралася з думками і приготувалася до його атаки. Спроба вкрасти кристал з моїх лап виявилася невдачею. Ах ти, вухастий розбійник! Зараз я тобі покажу! Мій удар хвостом змусив Аннора відступити на декілька кроків. Однак уже за мить він знову був повний самоупевненості. Ей, це моя знахідка! Знайди собі інший кристал! Аннор войовничо пропалює мене поглядом. Він не збирається відступати. Що ж мені робити? Навіть не розраховуй! Це мій кристал! Аннор гучно вискнув. З його крихітних лапок з'явилися доволі страшні пазурі. Він став у погрозливу позу, вичепуривши прим'яті вушка. Невже він хоче битися? Невже ти хочеш іще? Маленький Аннор підготувався до атаки. Він погрозливо виставив клешні та грізно пискнув. Ну, якщо тобі цього мало, отримуй ще! Він кинувся на мене, намагаючись заволодіти кристалом. Невже ти хочеш іще? Арара. Маленький Аннор підготувався до атаки. Він погрозливо виставив клешні та грізно пискнув. Роги слід берегти з дитинства, а ось лапою ще й з такими пазурями. На тобі! Аннор виглядає добряче побитим, проте я все ще відчуваю його гнів, а мініатюрні бусові оченята сяють непохитною рішучістю. Мені варто уникати його атак. Аннор знову атакує! Аннор яскраво сяє, а на його панцирі проступили псіоруни. Він акумулює енергію. Ймовірно, моє вогняне дихання здатне дещо остудити його запал. Аннор здригнувся, налякано пискнув та втік у глиб лісу. Незважаючи на перемогу, я не поспішала радіти. Як же мене налякав цей маленький пройдисвіт!
Ніколи не могла подумати, що стільки агресії може бути приховано у такій маленькій істоті. А нори відомі своєю доброзичливою натурою та природною сором'язливістю. Невже усе це через маленький кристал? У татка багато подібних на столі, на роботі ще більше. Він точно особливий, тому я маю розкрити усі його таємниці сьогодні ж. Продолжение истории узнаем уже в следующей части, так как это уже подошло к концу. И только ваша активность решит, будет продолжение или нет. Всем спасибо, что досмотрели это видео до конца. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и пишите комментарий.